Хочу передати вітання також своїм рідним і близьким, також всім нашим друзям, які чекають нас в Україні, до яких ми приєднаємося в часі різдвяних свят. І велике подяка організаторам ТЗ і також французам, зокрема ельзасцям зі Страсбурга. Щиро бажаю всім приємного нового року, щасливого Різдва, веселої Коляди та смачної Куті. Всім привіт із Страсбурга. Слава Україні! Героям слава! Живе! Модель приправляльної скупини Словенія. Смо зело задоволені над організацією з тим, де смо всі настанені при дружинах. Наступне літо вас побаємо, да се туди нам придружите на тезейському зречанню. Поздрави Словенія!